Кохати по-російськи, стати на коліна й цілувати землю змусила завідувачка краснодарського садочка одного зі своїх вихованців. Жінка вибухнула від гніву, запідозривши, що 5-річний хлопчик недостатньо любить Росію. Вирішила його провчити і щосили жбурнула на землю. І все це на очах наляканих малюків. На гвалт прибігла жінка, котра проходила повз садочок. Вона все відзняла на відео. Кадрами уже зацікавилися в поліції, а чиновники заявили, горе-виховательку негайно звільнять. До слова, нині Ема Мільнер у рейтингу найкращих педагогів Краснодарського краю. Пояснила, над дитиною знущалася, бо він дагестанець, з іншими дітьми спільної мови не знайшов і заявив, що ненавидить російську землю. На коленях и землю целовать. Целуй землю. Целуй землю, звать. Та, которая тебя кормит.